Лютий 1917 року. Столиця Російської імперії внаслідок політичного страйку робітників опинилася в руках повсталих. Цар зрікся престолу. Сформовано тимчасовий уряд. 4 березня в Києві на з'їзді поступовців було створено Національний український уряд Центральну Раду, якому судилося очолити державне відродження українського народу 1917-1918 років. Століття розділяє нас від революційних подій, що хвилею нахлинули на всю імперію, Україну, так і на Миколаївщину. Українська націонал-демократична революція 1917-1921 років. Період складний, неоднозначний і досі зберігає багато невивчених сторінок. Радянська історіографія трактувала їх під впливом своєї ідеології, а відтак створювала певні міфи. Ми пропонуємо звернутися до першоджерел, архівних документів, друкованих видань того часу. Відтворимо хронологію подій. Безумовно, основну роль у прояві протестних настроїв, що переросли в лютневу революцію, українську національну, була Перша світова війна. Вона ослабила і деморалізувала Російську імперію. Миколаїв, який в дореволюційний час був промисловим і торговим центром країни, на початок 1917 року опинився на межі безодні. Дві основні галузі – суднобудування, а це чотири суднобудівні заводи, і міжнародна торгівля, експорт зерна і руди через Миколаївський торговий порт, на початок 1917 року майже завмерли. Розпочалися проблеми з виплатою заробітної платні, постачанням продуктів, утриманням військових у місті, адже Миколаїв у війні відігравав роль значної тилової бази. Тому населення великого пролетарського міста відразу ж відгукнулося на політичні зміни, спричинені демократичною революцією. У Миколаєві 4 березня 1917 року міський голова Леонтович читає текст телеграми від тимчасового уряду. Загальна резолюція міської думи була така. Відбувся давно очікуваний переворот, повалено нарешті бездарний всегальмуючий старий уряд і, судячи з газетних депеш, утворено з кращих громадських діячів Міністерство суспільної довіри. Будемо сподіватися, що з покликанням до влади нового уряду загориться зоря російської свободи, буде повалено ненависне німецьке і інше ярмо, і російська армія та флот спільно з союзниками доведуть боротьбу до переможного кінця. Проблема тут чи питання полягало в тому, як то, що сприйняли схвальну лютневу революцію, але на той момент ще думали, що підуть спільно з усіма народами Російської імперії, будуть якісь перетворення, підуть до переможного кінця у війні і будуть відбуватися якісь демократичні процеси. І насправді відбуваються такі події, як обирається, наприклад, у Миколаєві комітет громадської безпеки. Він пізніше трансформується в громадський комітет, до його складу входять 20 гласних думи, 20 робітників, 10 військових, 10 представників громадських організацій. Тобто це вже якісь такі демократичні моменти починаються. Перші відомості про падіння самодержавства в Петрограді до Миколаєва надійшли 1 березня 1917 року. Відбулося декілька зборів. Навіть був обнародований наказ номер 190 командира Миколаївського порту. 6 березня відбулися організаційні збори Ради робітничих депутатів, де було вказано, що існуюче положення, в принципі, приймається Миколаєвом, і Миколаївська рада достатньо позитивно сприймає діяння тимчасового уряду. Вона діє в тісному взаємодії з різними політичними силами і підтримує всі заходи для того, щоб врятувати батьківщину. Цьому новоутвореному органу Раді робітничих і військових депутатів ще належить відіграти значну роль на політичній арені Миколаєва сторічної давнини. І з початку березня на миколаївських заводах відбулися мітинги на підтримку тимчасового уряду.
Телеграма від 5 березня 1917 року виконавчому комітетові Державної думи та Раді робітничих депутатів. Ми, робітники заводу «Розсуд» у місті Миколаєві, зборами 4 березня кількістю 6 тисяч осіб ухвалили привітати обраний Державною думою виконавчий комітет центральної влади, Раду робітничих депутатів і війська, запровадити повну амністію політичним і релігійним в'язням, свободу слова і друку, свободу зібрань і спілок, недоторканність особи, скасування національної та релігійної ворожнечі, негайно врегулювати продовольчі питання. Просимо розраховувати на нашу підтримку. Згідно із розпорядженням тимчасового уряду, до Миколаївської міської думи відбуваються перевибори. І, що найголовніше, на демократичних засадах. У волевиявленні беруть участь всі партії, що існували на той час у місті, а їх було чимало. Найбільш впливові – партія соціалістів-революціонерів, есери, соціал-демократів, яка являла собою блок партій. Там були російська соціал-демократична робітнича партія, українська соціал-демократична робітнича партія. І тут не треба дивитися на те, що схожі їх назви за своїми програмами, вони були діаметрально протилежні між собою. В блоці з ними разом перебували єврейські деякі партії. Також у Миколаєві була Миколаївська організація трудової народно-соціалістичної партії, це партія енесів. Партія анархістів, партія народної свободи, сіоністська партія, єврейська соціал-демократична робітнича партія Поаліціон, партія Бней Брід, це сіоністська організація, яка називається Сини Сіону, партія Бунт, загальний єврейський робітничий союз у Литві, Польщі і Росії. Із надзвичайною частотою почали з'являтися у місті громадські організації і різноманітні спілки. Найактивнішим був Союз металістів Миколаєва. Багатопартійність початку 1917 року – це суттєвий момент у розумінні того, що відбувалося в політичному житті нашого міста. Миколаївська міська дума фактично є відображенням оцієї структури партійної, яка в Миколаєві була. Всіх тих партій представники попадають у Миколаївську міську думу, і там складаються певні фракції в думі. Міським головою був обраний Володимир Полієвтович Костенко. Коли було створено в Миколаєві Раду робітничих і військових депутатів, то рада ця також є відображенням, просто дзеркальним відображенням тієї багатопартійної системи, яка була в Миколаєві. У цій раді також представники різних політичних сил, різних політичних партій. І там теж фракційна система. І ще третій момент, що частина партійних цих діячів, яка була представлена в Раді робітничих і військових депутатів, вони ж є гласними Миколаївської міської думи. Один з розповсюджених за радянських часів міфів – розуміння поняття «ради» і трактування його як суто більшовицький винахід. Не слід розглядати відразу Раду робітничих і військових депутатів, як колись це розглядалося, що це більшовицький такий орган. Там більшовиків спочатку утворення цієї ради був мізерний процент. Це вже згодом, буквально через рік, коли більшовики за наказом Леніна візьмуть верх у радах робітничих і військових депутатів, остаточно переберуть владу у свої руки, така ознака демократичного суспільства, як багатопартійність, буде вщент знищена. Есери і соціал-демократи одними з перших потраплять під жорна червоного терору. А поки на початку 1917-го громадська і політична свідомості зростають. Ось, наприклад, склад Миколаївської думи. 102 гласних було в думі обрано, і 63 представляють партію есерів, 15 – партію соціал-демократичний блок, 9 – єврейську общину, 5 – партію народної свободи, 3 – союз домовласників, і по одному представнику було від інших партій.
І вперше, до речі, власними Миколаївської міської думи стали жінки. Це були Кенігсберг Ганна Григорівна, це була Мандельштам Софія Захарівна і це була Сапожнікова Віра Іванівна. Три жінки, причому Софія Захарівна Мандельштам, вона була достатньо такою активною діячкою, вона і в мітингах брала участь, і, зокрема, в тому мітингу, який передував повстанню проти німецьких військ на суднобудівному заводі, то вона заперечувала там категорично проведення цього повстання. Майже кожна політична сила Миколаєва мала свій друкований орган. Частина з періодичних видань є у фондах Державного архіву Миколаївської області, а деякі вдалося віднайти лише в Державній науковій архівній бібліотеці Києва. Десятиріччями вони зберігалися під грифом «таємно». Фонд бібліотеки нараховує 360 тисяч видань. Тобто це книжковий фонд, журнальний фонд, газетний фонд, а також у нас іноземний фонд є, а також фонд листівок, афіш і плакатів. Маємо нагоду звернутися до унікальних періодичних видань, що висвітлювали революційні події, національно-демократичний рух 17-20 років минулого століття на Миколаївщині. Вони дозволяють подивитися на історію Миколаєва під іншим кутом. Це був раніше спецхран. От я завідувала колись цим спецхраном. А в 91-му році, після незалежності України, спецфонд був повністю розкритий. Він зараз називається «Фонд Українніки». Туди в основному всі видання, котрі виходили на територію України. Це газети, книжки, журнали, афіші, листівки, плакати і карти. Бо фонд карт колись був засекречений. Він не був відкритому доступі, а зараз все відкрито. На секретному зберіганні, наприклад, знаходився український бюлетень від 1918 року і українська газета – орган Миколаївської об'єднаної ради українських організацій. Газету вдалося знайти тільки в фондах Державної наукової архівної бібліотеки Києва. Газета взагалі унікальна тим, що самим фактом своїм, що така газета видавалася в Миколаєві, який вважали, навіть досі вважають проросійським містом. Однак ми бачимо там не просто сильні українські рухи, ми бачимо там організації, які діяли і які принаймні двічі встановлювалися у 18-му році і на початку 19-го року. Українська, скажімо так, державна влада, тому що вони представляли ці організації гетьманат, так, гетьмана Скоропадського, українську державу, і вдруге директорію. А в перший раз, коли була Центральна Рада, період Центральної Ради, представляла Центральну Раду в Миколаєві, як не дивно, Миколаївська міська дума. Вона коли схвалила позитивну резолюцію про ставлення до Центральної Ради, то вона вже скеровувала всі свої дії з Центральною Радою. 23 квітня 1917 року в Миколаєві на загальних зборах відбулося об'єднання Ради робітничих і Ради військових депутатів в одне формування. Головою обрано Яна Рябо. Постать цікава і неординарна. Рябо мав вплив на місцеві політичні перипетії 100 років тому, згодом на освіту, науку, культуру вже в радянській країні. У 30-ті роки йому вдалося уникнути репресій. Напевно, допомогло вміння швидко зорієнтуватися і визначитися з правильною партійною приналежністю. У 1917-му він був есером, ідеологом соціал-демократії, цілком підтримував Українську Центральну Раду. А за радянських часів стає більшовиком і в подальшому житті старанно приховує свої погляди щодо Центральної Ради і демократії взагалі. У цей же день, 23 квітня 17-го року, в Миколаєві в цирку Шефера по вулиці Маломорська відбулося інше зібрання – українське віче. На тому українському вічі зібралися всі українські організації, представники від них, які були утворені в Миколаєві. Зокрема, там була представлена просвіта і обирається там Миколаївська рада об'єднаних українських організацій. Її головою було обрано Бориса Вікторовича Брояківського, її секретарем було обрано Олександра Олександровича Зиму. Обидва вони працювали на заводі «Наваль».
Поступово в Миколаєві формуються три впливові центри політичної громадської думки – Рада робітничих і військових депутатів, Рада об'єднаних українських організацій, Миколаївська міська дума. Проукраїнська сила відігравала значну роль в громадському житті. Сьогодні відомі факти, що голова Ради об'єднаних українських організацій Брояківський брав участь у першому військовому з'їзді, що відбувся 6-8 квітня 1917 року в Києві. Опубліковані його протоколи, і 6 квітня Брояківський виступає, вітає цей конгрес від імені Миколаєва і миколаївців. А коли він повернувся, і коли були ці збори тут українські вічі у Миколаєві, він читає свою доповідь про Всеукраїнський національний конгрес, а Олександр Олександрович Зима, він виголошує таку промову «Основи автономії України». 23 червня 1917 року Українська Центральна Рада приймає перший універсал, в якому проголошує автономію України і підкреслює, що віднині самі будемо творити наше життя. Утворюється тимчасовий революційний уряд, генеральний секретаріат на чолі з Володимиром Виниченком. 3 липня 1917 року проголошено другий універсал. Центральна Рада перетворилася на єдиний, найвищий орган революційної демократії в Україні. Найбільш активне обговорення в Миколаєві викликав третій універсал Центральної Ради від 7 листопада 1917 року, в якому проголошується утворення Української Народної Республіки в межах 9 губерній. Втім, УНР залишила федеративний зв'язок з Росією. Представники різноманітних політичних партій, гуртків проукраїнського напрямку, і, зокрема, частина, до речі, військових частин, збираються у будівлі Просвіти, це Московська-3, і там приймають певне рішення. Зокрема, збори Миколаївського морського арсеналу визнають Центральну Раду як головну владу на території України. Далі. Ситуація стає надзвичайно важко контролюємо. Революція – це не лише певні політичні події, це анархія, це хаос і це надзвичайно важке соціально-економічне становище населення. У листопаді 1917 року, незважаючи на неодностайність позицій гласних і політичних сил, які вони представляли, Миколаївська міська дума ухвалила резолюцію щодо Центральної Ради як вищої влади в Україні. Такої ж думки і Рада робітничих і військових депутатів на чолі з Рябпо. Отже, українську владу в Миколаєві визнають і, відповідно, очікують конкретних дій щодо подолання соціально-економічної, фінансової кризи, яка дедалі охоплювала країну і наш край. Грошей у місті не було, продовольства також почалося безробіття. Припинилися портові операції, робота заводів і приплив грошей із центру. Адже Державний банк стає українським, а правління миколаївських суднобудівних заводів залишається в Петрограді. В інтерв'ю голови Миколаївської міської думи Володимира Костенка газеті «Ізвістя» Ради робітничих і військових депутатів від 11 січня 1918 року зазначалося. Щоб усвідомити всю картину кризи, що насувається, треба розібратися в кругообігу грошей на місцевому ринку. Щомісяця для прожиття Миколаєву необхідно 16 мільйонів рублів. Із них 10 йде на виплату зарплати, функціонування заводів. Їх вироби – міноносці, підводні човни, башти, турбіни, снаряди – не купують ні в Новому Бузі, ні у Вознесенську, ні в інших прилеглих пунктах, що живлять Миколаїв. В цілому, місто щомісяця відбирає у населення продуктів на 10 мільйонів більше, ніж йому віддає. В зв'язку з тією економічною і фінансовою кризою Володимир Полієвтович Костенко їде до Києва просто просити грошей. Тому що неможливо було, треба якось владнати цю ситуацію. До цього вже і бони міські печатали, це розмінні такі папірці, фактично, які мали замінити дрібні гроші, дрібні купюри. І він їде, йому зустрічається там з діячами Центральної Ради, йому обіцяють, що місту дадуть 1 мільйон 200. Але це була тільки обіцянка. Коли ми з вами почитаємо на цей час протоколи засідання Центральної Ради, в Центральній Раді грошей не було. І дуже цікавий протокол, де виступає Петлюра, протокол засідання. І Петлюра говорить про те, що не вистачає грошей для того, щоб підтримати залізничників, які фактично самі чинять опір наступу більшовиків.
а грошей немає. Костенко повернувся ні з чим. І це питання так і лишається відкритим, фактично невирішеним в Миколаєві аж до самого приходу сюди німців і до падіння Центральної Ради. Наприкінці листопада 1917-го Миколаїв відвідує член Центральної Ради, згодом морський міністр Дмитро Антонович. Мета візиту – переговори щодо українізації флоту. Антонович запевнив миколаївців, що Центральна Рада не допустить насильства щодо українізації краю. Історики припускають, що позитивна резолюція в Думі по відношенню до Центральної Ради була прийнята не через заклик Миколаївської міської ради Об'єднаних Ради Українських Організацій, а саме після бесіди з Антоновичем. Український парламент восени 1917-го нараховував більше 800 представників політичних партій, громадських організацій, територіальних представництв, селянських спілок, національних меншин. Вони представляли думку мільйонів українців у центральному органі української влади. Цікавий момент в історичних дослідженнях того періоду – питання, хто ж саме представляв Миколаїв у Центральній Раді. Досі прізвище цієї людини було невідоме. Можливо, це був представник від культурно-освітнього осередку «Просвіта»? Втім, архівні документи це не підтверджують. Опосередковано вдався в знаки конфлікт між головою Миколаївського українського товариства «Просвіта» Миколою Аркасом і професором Михайлом Грушевським. Таку думку висловив відомий український історик Віталій Сорбей. Йдеться про видання п'ятитомної праці «Історія України-Русі» Грушевського і видання книги Аркаса «Історія України-Русі». Аркас видав маленьку книжечку, яка стала дуже швидко популярною, розійшлася великий наклад був, да? Вона стала популярною, люди її купували, люди її читали, а книга Грушевської ледве-ледве там кілька примірників було продано. Аркас і Доманицький збираються видавати наступне видання. Вони навіть замовили художнику малюнки нові, які вони хотіли розмістити в цій книжці. А Грушевський просив їх продати ці малюнки, він хотів викупити, вони не погодилися. Тоді Грушевський організував пару таких нищівних рецензій на книгу Аркаса. Аркас писав з цього приводу, що він намагався написати роботу доступну для людей, а йому закидають проросійську концепцію історії України. Він просто не міг цього витримати. Він захворів і помер через півроку. Втім, це були особисті драматичні стосунки між Миколаївською просвітою і Грушевським. Представник від Миколаєва – міста, яке в цілому визнає українську владу, мав бути. Але хто саме? Розшукувати довелося довго. Випадково в одному з документів я прочитала, що дехто такий Рожанський, на прізвище Рожанський, є представник там, де був наведений склад Центральної Ради, хто від яких партій, від яких з'їздів і так далі, скільки кількість була людей. І було написано, що в тому числі Рожанський, ТОВ Рожанський. Не імені, не по батькові не було. І від цього почала передивлятися всі інші документи. У віснику Української Центральної Ради, надрукованому в листопаді 1917 року під номером 603 від національних меншостей, значилося ім'я Рожанський Олександр Йосипович. Конкретні відомості про нього вдалося відшукати лише в Державному архіві вищих органів влади і управління в Києві. Чимало імен, які відігравали значну роль в історії краю 100 років тому, відкривається дослідникам лише зараз. Певною мірою ще й тому, що самі герої того часу в подальшому намагалися старанно приховати свою приналежність до українського національно-демократичного руху початку ХХ століття. Ось і в автобіографії Рожанського описано чимало цікавих фактів. Про робітниче походження, участь у делегаціях від міської думи до Києва, про зустрічі з міністрами щодо вирішення нагальних питань життя громади, про членство у Раді народних комісарів у 1918 році, але жодного слова про членство в Центральній Раді. За радянських часів цього б не зрозуміли і не простили.
був комісаром в національних справах, що під час німецької окупації в грудні місяці я був викликаний Союзом металістів із Полтавської губернії, призначений начальником охорони Миколаївського району, начальником міліції міста. І в цій, на цій посаді перебував до того часу, як німці покинули місто у лютому 1920 року. І весь час працював нелегально в контакті з Радою робітничих і селянських депутатів. Все, що завгодно. Але те, що він був членом Центральної Ради, він тут не пише. Питання в тому, чому це так? Мабуть, тому, що ця автобіографія написана 1924 вже року. Так би мовити, тримали ніс за вітром не лише Рябко, Рожанський. Пізніше ці політичні діячі з Миколаєва перебралися до столиці радянської України – Харкова. Стали більшовиками, працювали в вищих органах влади. Час змінював людей. А Центральна Рада виявилася безсилою в умовах наростаючої кризи, деморалізації військ на фронті. Поступово більшовики, озброївшись демагогічними гаслами, прибирають владу до своїх рук. Перший наступ – наради робітничих і військових депутатів. Гасло, яке Ленін сказав, що треба взяти владу в радах робітничих і військових депутатів, от тут момент іде переломний, коли більшовики в радах активізуються. І от з якого моменту іде, власне, в них відбуваються там нові перевибори. А грудень місяць – це взагалі місяць конфлікту між українцями і між, швидше за все, більшовиками. Тут 18 грудня, ну, напередодні відбулася демонстрація гайдамаків в місті Миколаєва. 18 грудня Миколаївська міська дума проводила екстрене засідання з приводу розгляду конфлікту між українцями, гайдамаками і більшовиками. Зима 1917-1918 років була насичена новими доленосними подіями. Про це наша окрема розповідь.